Це майстерня виробничого навчання, де учні, які навчаються за професією кравець-закрійник, шиють плащ-палатки для українських військовослужбовців на сході України. Один плащ-палатку один учень пошиває за 3 уроки. Учениця 2-го курсу Леся Пилипів пошила 5 плащів-палаток. Зараз шиє 6-й. Ось така тканина, вода не проникна. Так само з цієї сторони я вже намітила кишеню. Кишеня має вийти 38 сантиметрів. Це трохи складно, але ми маємо їх пошити. Гордість така, що ми їм шиємо. Ну, вони ж нас захищають зараз. Ну, їм так само потрібна наша допомога, наша підтримка. Плащі-палатки для військовослужбовців шиють учні 1-го, 2-го та 3-го курсів. Коли ти шиєш тільки плащ-палатку, то ти думаєш, як там воїни, що там вони, як. Та етикет набагато відрізняється від просто що шити комусь. На плащах-палатках учні пишуть побажання для українських бійців. Дорогі солдати, бажаємо вам відваги, хоробрості, хай вистачить справедливості. Охороняйте спокій і сон країни. Хотілося б, щоб вони відповіли на наші побажання і розказали, як в них там, чи все добре. Ідею з побажаннями на плащах-палатках запропонували волонтери Тернопільського логістичного центру, розповіла старший майстер виробничого навчання Оксана Рихлевич. Перші костюми, коли ми підписали, в нас в даному випадку, коли до нас звернулася Христина офіційця, і ми коли показали, перед новим роком вона приїхала забрати, вона була настільки вражена і здивована. В даному випадку вона казала, що зараз має вона, вони поїхали відвозити, то має привезти хлопці, відповідно, теж до нас якесь привітання. Учениця 2-го курсу Ганна Рожницька показує готовий плащ-палатку. На його пошиття затратили 18 годин. Плащ-палатка на потайну застібку з зручним капюшоном, який застібається на шнурочки, щоб трималось, щоб не вітер не здував. Плащ-палатки, вони вода не проникні, сніг, вітер їм нічого не загрожує. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини.